триває 840-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 980 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 червня окупаційні війська Росії втратили 521 830 військових, 7911 танків, 15187 бойових броньованих машин, 13736 артилерійських систем, 1099 реактивних систем вогню, 844 засоби ППО, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11042 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2280 крилатих ракет, 28 кораблів, 18736 одиниць автомобільної техніки та 2290 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.